Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, у мене є важливе повідомлення, про яке я хочу, щоб кожен з вас почув. Хто сидить біля, стоїть біля радіоприймачів, сядьте і візьміться, запасіться корвалолом, якщо є гроші, щоб купити ті дорогущі ліки. Як ви знаєте, нещодавно преса оприлюднила проєкт меморандуму нового між урядом і Міжнародним валютним фондом, де пропонується продавати землю, підвищувати пенсійний вік, обмежувати знову цілий ряд соціальних пільг. Зокрема, одна із умов меморандуму – це чергове підвищення тарифів під так званою лібералізацією і цілий ряд інших драконівських засобів. Все це розказують нам, що це реформи. Я питаю, що це за реформи, в результаті яких українці зубожіють, в результаті яких українців хочуть забрати останнє. Єврокомісія вимагає необроблений ліс-кругляк вивозити, Міжнародний валютний фонд вимагає землю продавати, пенсійний вік піднімати. І з чим залишаться українці? Без лісу, без землі, без візу і без пенсії, тому що середня тривалість життя в Україні 63 роки, а нам хочуть до 70 років піднімати пенсійний вік. Тому я хочу сказати, що політика, яку проводить нинішня влада, у купі із компрадорською парламентською більшістю, яка освячує ці антиукраїнські закони, це політика антиукраїнська, це політика, яка веде нашу країну до дефолту, а українців до зубожіння. І тому Радикальна партія пропонує альтернативу цій нелюдській політиці. Альтернатива одна – економічне зростання, створення робочих місць для українців, подолання бідності. Що для цього треба? У першу чергу радикальна зміна економічної політики уряду і радикальна зміна монетарної політики Національного банку. Замість того, щоб продавати землю і підвищувати пенсійний вік, українським виробничникам треба дати дешеві кредити, українським селянам дати державну підтримку і дотації замість продажу земель. Соціальна сфера на селі, в місті, увага і повага до людей пенсійного віку, а головне – збільшення доходів українців. Лише радикальне підвищення заробітних плат, пенсій, інших видів заробітку дасть можливість зробити могутньою нашу країну. Усі, хто мені розказує про те, що не треба піднімати зарплати українцям, я хочу вам сказати, що ви нічого не соображаєте, тому що не можна зробити сильну, могутню, розвинуту країну, коли 90% жителів – жебраки, які живуть на субсидії. Тому лише радикальна зміна нинішньої політики врятує нашу країну. Від фракції «Самопоміч» Семенуха Роман Сергійович, будь ласка.